Європейські навчальні заклади активно переманюють наших абітурієнтів. Нині це чи не найбільша проблема для рівненських університетів. Зараз їздять ректори вузів, уявіть собі, це не представники вузів, а ректори вузів Польщі, Румунії, Угорщини, Чехії. Вони їздять по всій Західній Україні, Східній Україні, агітують для вступу, даючи нашим випускникам шкіл державну стипендію, і ніхто не дивиться, як ти склав ЗНО. Втім, у закордонному навчанні є чимало підводних каменів, говорять фахівці. Часто українські студенти стикаються з проблемами на останніх курсах, адже здебільшого економічні та правові науки іноземних університетів адаптовані під соціально-економічну ситуацію країн Євросоюзу. І ось ці діти вже на третіх-четвертих курсах, як показала практика, приходять особисто до мене, я впевнена, що інший навчальний заклад повторить цю ситуацію, і кажуть: дозвольте ми у вас паралельно або закінчимо, або переведемось, тому що працевлаштуватись в Польщі за цим дипломом, по-перше, дуже проблематично. Працевлаштуватись в Україні, навчаючись за тими правилами, тими принципами, тими підходами, це нереально. А от очільник гуманітарного університету з відтоку студентів за кордон трагедії не робить. Руслан Постоловський переконаний, зважаючи на демографічну ситуацію на Рівненщині, місцевим вишам хвилюватися не варто. Те, що ми живемо в Рівненській області, і що в нас після Закарпаття на другому місці народжуваність на Україні, це нам також дає надії на те, що ми наберемо певну кількість, яку нам потрібно по державному замовленню, та і на платну форму навчання. Щодо державних місць, то їх кількість гуманітарних спеціальностей суттєво зменшиться. А от на деякі технічні факультети абітурієнтів за державний кошт набиратимуть більше. Особливо суттєві зміни у держзамовленні фахівців-магістрів. Скорочення торкнеться журналістів-магістрів 37,7%, юристів 22,2%, фахівців з економіки і підприємництва 28,6%. Деяке зростання магістрів бюджетників буде для тих, хто обрав галузі знань: електротехніка та електромеханіка, машинобудування та матеріалообробка, розробка корисних копалин, інформатика та обчислювальна техніка, що свідчить про посилення уваги до підготовки фахівців, які створюють реальну економіку і добробут держави. Попри всі озвучені проблеми, вступна кампанія цього року повинна пройти організовано та прозоро, каже заступник голови облдержадміністрації Олексій Губанов. Ми з кожним роком робимо процес вступу до вищих навчальних закладів і професійних більш відкритим. Тобто максимально оперативна інформація про перебіг кампанії, доступ до процесу громадських спостерігачів, бо дуже часто останнім часом з'являються бажаючі з громадських організацій спостерігати за цим процесом. Не треба цьому перешкоджати. З 1 липня відчинять двері приймальні комісії усіх вишів Рівненщини. Тоді комісія управління освіти області перевірить наявність ліцензії та чи створені у них всі умови для прийому документів. Алла Сищук, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».